На календарі 23 липня, четвер. Сонце зійшло о 5 годині 20 хвилин, захід о 20 годині 36 хвилин. Тривалість дня 15 годин 15 хвилин. Місяць у Терезах, йде 9-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Антон, Данило, Аполлон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 23 липня Антонія Печерського. Антоній займався лікуванням хворих та мав дар чудотворення. Якщо цього дня грім глухий, то до тихого дощу, якщо ж дзвінкий – на зливу. А зараз якою буде погода 23 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується сонячна ясна погода. Без опадів, вітер східний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-31 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 26-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 12 градусів тепла у 1965 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 23 липня? Овни. Посилюється життєвий потенціал, особиста чарівність. Приємна звістка може змусити вас змінити намічені плани або принести прибуток. Не можна відмовляти у виконанні прохань або приймати поспішні рішення. У будь-якій справі спирайтеся на партнерів чи друзів. Тельці. Венера починає регресивний рух, вірогідні сварка чи скандал з коханою людиною. Від вас залежить, відбудеться повний розрив відносин чи ні, можливе погіршення самопочуття. Зверніть увагу на здоров'я. Близнюки. Сміливо беріться за будь-яку справу, так як скрізь ви зможете домогтися успіхів. Життєвий потенціал на високому рівні. Самотні люди можуть привернути до себе увагу осіб протилежної статі. Проте Венера починає регресивний рух та знайомство закінчиться сваркою або скандалом. Раки. Не виключені неприємні новини, пов'язані з близькими людьми. Не засмучуйтеся, якщо день видасться вам нелегким. Проблеми на службі з часом вирішаться, а ви знайдете втрачену життєрадісність та рівновагу. Леви. Сприятливий день, зірки сприяють реалізації ідей і задумів минулого тижня. Ділові контакти, звернення в громадські організації та урядові установи будуть успішні. Хороший день для укладення шлюбу, побачення з коханою людиною, нового знайомства, яке може перерости в тривалі серйозні стосунки. Діви. Посилюється життєвий потенціал, особиста чарівність. У будь-якій справі спирайтеся на партнерів чи друзів. Їхні поради або допомога допоможуть наблизитися до наміченої мети. Самотнім дівам гарантовані визнання і успіх в особистому житті. Терези. Сприятливий день для фізичних навантажень, активного відпочинку на свіжому повітрі. Хороший день для прогулянок. Активність у комерційній діяльності спричинить фінансові втрати. Скорпіони. Сприятливий день для зустрічей, сімейних свят, прийому гостей. Ваше інтуїтивне проникнення в почуття оточуючих, привабливість і творчий оригінальний погляд на речі зможуть розташувати до вас оточуючих, але вам належить відстоювати свої погляди. Стрільці. Життєвий потенціал на високому рівні. Самотні стрільці можуть залучити до себе пильну увагу осіб протилежної статі і знаків риб або тельця. Однак знайомство швидше за все закінчиться сваркою або взаємним роздратуванням. Козероги. Розташування зірок не сприяє активності в сфері професійної діяльності. Прагнення встигнути скрізь або вирішити всі справи відразу можуть призвести до помилок або нервових перевантажень. Можлива невелика матеріальна підтримка або цінна порада з боку малознайомих людей. Водолії. Ваше здоров'я під загрозою, тому ретельно скоригуйте майбутні справи. Постарайтеся також уникати в цей період скупчення людей і не відвідуйте громадських місць. Риби.
День символізує агресію і провокацію, рекомендується проявити терпіння та витримку. Зайва нервозність тільки ускладнить ситуацію. Вірогідні жорстокі сутички із зовнішнім оточенням. Всі справи можуть просуватися з великими труднощами. Важливо не квапити події. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!